перевернути на час, тому що все. Це ділянка лісу Вишнівецького лісництва. Для висадки дубів тут виділили гектар землі. Висаджують дерева близько 40 людей. Серед них студент педагогічного університету Ігор Кузик. Студенти спеціальності екологія і науки про землю географічного факультету педагогічного університету долучаються до таких акцій вже в шосте. Але ж в зв'язку зараз з карантинними умовами і дистанційним навчанням, то кількість студентів дуже обмежена. До акції долучилася голова обласної профспілки працівників лісового господарства Людмила Рибачук. Ініціатива дуже прекрасна. Ми просили нашого начальника управління, щоб вивіз нас, бо ми хочемо. А особливо в цей період пандемії хочеться вдихнути свіжого повітря, лісового, гарного, весняного. Така природа, таке задоволення ми отримуємо. Хоч фізична праця облагоражує, як кажуть людей. Головна спеціалістка відділу лісового та мисливського господарства області Надія Козацька розповіла, як висаджують дерева. На даній ділянці, зокрема, ми створюємо нове молоде насадження дуба звичайного із закритою кореневою системою, яка попередньо був вирощений в касети, збагаченим субстратом, як ви бачите. Тобто він гарно розвинув кореневу систему, але стрижневий корінь якраз ще що не проріс. Для того якраз ножем розрізаємо щільний ґрунт щілину ґрунту, для того, щоб стержень міг вільно проникати в глиб ґрунту. Опускаємо. Як ви бачите, ось є тут коренева шийка, ось звідси. Значить, ми повинні заглибити до сих пір. Я притримую, щоб він був стовбур пряменько. Головний лісничий Кременецького лісового господарства Сергій Колінчук розповів, садять дуби так, щоб за деревами було зручно доглядати. У схема посадки у нас виходить 4х0,7. Міжрядя 4 метри, в ряду ми садимо саджанці через 0,7 метра. Перед тим, як вже мали робити підготовку, ми ще понизили пні, щоб в майбутньому проводити догляди механізовано. За словами начальника обласного управління лісового та мисливського господарства Олега Яремка, загалом цього року планують висадити понад 220 гектарів лісу. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.